Я побачив дитячу ручку, як вона мені показує. Так от плаває, вистрибає з цієї води, і я кажу, тоді зрозуміла, що це рука її подружки. В різних джерелах ми стикаємось з різними цифрами жертв. Так? 2 мільйони, 7, 10. Скільки їх насправді? Запаси, які робили і роблять по сьогоднішній день, інколи заходиш в ті коморі, настільки закручена баник, таке враження, що там вистачить на ціле десятиліття або на його прогодувати не одну людину, навіть не одну родину. Це проект «Живий Львів», наша локація, твоє місто, наші розмови про твоє сьогодення. Відкрита студія і, що важливо, відверті та чесні думки та поради фахівців. Вітаю, сьогодні ми в музеї «Територія терору» і говоримо про події 32-33 років Голодомор. Сьогодні в нас в гостях науковий співробітник музею «Територія терору» Юрій Коденко. Пане Юрію, вітаю вас. Одразу перше питання, чому все ж таки 2006 рік? Так, от Голодомор визнано геноцидом тільки в 2006 році, а не з прийняттям незалежності. Здалось би, такий маленький нюанс, але... Ну, по-перше, треба згадати, хто знаходився при владі тоді. До приходу Віктора Ющенка при владі в Україні знаходилися вихідці із колишньої партійно-комсомольської номенклатури. Фактично, ці люди із тої середи, яка організувала і впроваджувала цей голод і голодомор, і, власне, вони заперечували до останнього. І тільки з приходом вже Віктора Ющенка, нової, нарешті, української, можна сказати, влади, нарешті, можна стало говорити про це. І коли я досліджував Голодомор, то ми стикнулися, наша обласна влада так само заперечувала, як і центральна влада до останнього. І тільки коли разом з президентом змінилися влади на місцях, стало можливо проводити дослідження і в регіональних вимірах. Тобто до того дослідження було робити і проводити взагалі важко, правильно? Оскільки потрібно було дозволи, і влада не дуже цьому сприяла. Так, вперше про Голодомор заговорили за кордоном, і там дослідження вже проводили в 80-х, 90-х роках в Україні почали потихеньку говорити тільки зі здобуттям незалежності, або напередодні незалежності, це початок 90-х років. Але серйозні наукові дослідження стали можливі вже з приходом саме Віктора Андрійовича Ющенка. Все ж таки, чому? Добре, світ першими там в 80-х роках відкриває і досліджує Голодомор, а ми тут в себе ні. Чи брали ми, можливо, ці дослідження тепер до уваги і кого? Ну, безумовно. Один із найавторитетніших дослідників Джеймс Мейс. І ці роботи вони лягли в основу дослідження. Там в основному дослідження проводили по публікаціях. У них не було можливості проводити польові дослідження у закордонних дослідників. Тобто вони аналізували пресу, вони аналізували, якщо були якісь втікачі чи з кимось інтерв'ю, то безпосередніх у них контактів не було, але все одно це перша наукова школа, яка була закладена, це було за кордоном. А наші дослідники, вже базуючись на тих роботах Роберта Конквеста, Мейса, вже почали, власне, робити свій серйозний внесок. Ось ви заговорили за дослідження на землі. Правильно розумію, те, що вони не мали можливість сюди приїхати, чи зараз вони приїжджають сюди і досліджують, коли є така можливість приїхати і дослідити? Ну, зараз вже... В принципі, пізно проводити, тому що коли ми почали досліджувати, це був 2005 рік, і вже тоді ми зрозуміли, що це вже дуже запізно, тому що дуже мало лишилося людей, які пам'ятають Голодомор, лишилося зовсім маленькі, які могли пам'ятати, тобто покоління вже відійшло, і фактично, тому зараз закордонні дослідники вже, в принципі, якщо і в рамках якихось конкретних програм, так, вони безумовно приїжджають, досліджують, але вже втрачена сама ця аудиторія, яка могла б дати ці свідчення. Коли ми говоримо про Голодомор, то в різних джерелах ми стикаємось з різними цифрами жертв. Так? 2 мільйони, 7, 10. Скільки їх насправді?
Ну, безумовно. Коли починалося дослідження, це були несміливі цифри від 1 мільйона, 2 мільйонів. А зараз ми можемо побачити в дослідженнях і 10 мільйонів. Ну, тут треба відділяти все-таки політику від академічної історичної науки, тому що заангажовані історики, які пов'язані тісно з політикою, вони намагаються якимось чином обґрунтувати більше цифри. Але, ну, насправді, знаєте, як кажуть, істина лежить десь посередині. Якщо говорити про втрати демографічні, говориться не тільки про прямі втрати, про ті, хто помер, але ще й про ненароджені покоління. Тому, на мою думку, все ж таки, як істина десь посередині, можна говорити про кількість жертв від 3 до 5 мільйонів. Від 3 до 5 мільйонів. Зараз хотів би також трішки поговорити про те, де більше зачепив Голодомор, які місцевості. Знаю, що ви безпосередньо досліджували Луганську область, правильно, якщо не помиляюсь? Так. Ну, якщо подивитися, знов-таки, взяти різні джерела, ми можемо побачити навіть різні карти. Я сам, коли придивлявся, про різні цифри, залежно від того, яку методологію вибирають вчені. Але така пасмо йде, починаючи від Київської, Київська область, Черкаська, Кіровоградська, Дніпропетровська, Харківська, Луганська і Запорізька області. Це ті області, ну, на тих картах позначені як ті області, які найбільше втратили під час Голодомору. Сам я займався дослідженням на півночі Луганщини, це є Слобожанщина, українська Слобожанщина, де жили в основному українці, це були українські села. І два райони, це Троїцький і Старобільський, які я об'їздив під час цього дослідження. Ось, і теж можна сказати, що постраждала, в принципі, вся Луганська область, але найбільше, найстрашніший голод був все ж таки на півночі області, там, де була українська Слобожанщина. Знову ж таки, на чому базувалось дослідження, чому саме Луганська область, так? І от як це досліджують, чи та там 33-ті роки, чи чекають очевидців, чи можливо щось десь хтось чув, бачив якісь матеріали, ну просто це дуже цікаво. Ну, по-перше, Луганська область, як і Донецька, вони вважаються Донбасом. Хоча насправді це стереотип, Донецький кам'яно-вугільний басейн – це безпосередньо лише південно-східні райони цих двох областей. Південні райони Донецької області – це, власне, вже Приазов'я, це Грецьке Приазов'я, а північні райони Донецької, Луганської областей – це якраз є українська Слобожанщина. Слобожанщина населена українцями в основному. І довгий час вважалося, що Донбас голод не зачепив. І цей стереотип утвердився настільки, що навіть в 2005 році обласна влада не хотіла. У нас вчені, які займалися в основному про розвиток промисловості, вугільної галузі на Луганщині, ніхто не цікавився гуманітаристикою, ніхто не цікавився взагалі такими серйозними проблемами гуманітарними. І першими, хто зговорили про Голодомор у нас на Луганщині, були філологи. Вони їздили у філологічні експедиції, збирали саме філологічні матеріали. Серед цього їм старі люди починали розповідати про те, що вони пережили, про страшні роки, і навіть фрагменти фольклору якраз відклався цей момент Голодомору. От вони почали на це звертати. А академічні історики відмахувалися, казали, що це все є за вуха притягнуте або є вигадками якимись. Саме першими, хто почали цікавитися, це дійсно філологи. Уже після цього почали цікавитися історики. Обласна влада, оскільки в Луганській області це була колишня комсомольська номенклатура, вона вперто не давала можливості. І з приходом нового, ну, як називають, губернатора, очільника області Олексія Данілова, який був не пов'язаний ні з комсомольською, ні з партійною номенклатурою. І заступником губернатора поставили вихідця зі Львівщини. Це був, до нас приїхав Зіновій Тадеєвич Гузар. І саме завдяки ним стала можливість, по-перше, коли одна з ініціаторок дослідження Голодомора, це Ірина Магрицька на Луганщині, звернулася до них, вона нарешті знайшла принаймні розуміння з боку обласного керівництва. І тоді були сформовані групи дослідницькі, які поїхали по районах, безпосередньо по всіх населених пунктах. Ми об'їздили, наша дослідницька група повністю, всі населені пункти Троїцького, Старобільського району. Інші дослідницькі групи об'їздили інші райони і в кожному селі шукали очевидців, які могли
вирішили розповісти про ці події. Таким чином почали збирати цей емпірічний матеріал. Потім польовий матеріал, потім тоді був такий фонд «Україна 3000», який чоловік Катерина Ющенка. Вони заохотили всіх вчителів на місцях, і вони тоді почали школярів спрямовувати до своїх батьків. Тож бабусі розпитували, і певний матеріал цей зібрали, тоді в Київ надіслали. І таким чином Луганщина, Донеччина долучилися до загальної картини, вивчення загальної картини Голодомору. Це було спілкування з людьми, правильно, і збір свідчень. Так, безумовно. Це так звані польові дослідження, бо це інтерв'ю людей, які безпосередньо пережили, були свідками страшних подій. Ви і зараз записуєте ці свідчення, правильно я розумію? В рамках усно-історичного проєкту, який реалізується в музеї «Територія терору», називається «Непочутті», ми цікавимося і свідченнями тих людей, які пережили Голодомор. Ви ж просто розумієте, що зараз я не можу не запитати, якісь історії, аби ви розповіли. Я можу розповідати про ті історії, які збирав безпосередньо я. Часто виникає таке питання, чи був Голодомор, і ось я згадую ті історії. По-перше, я перестав дивитися на сам Голодомор очима кабінетного історика. Тобто я, як і раніше, як і всі інші, сприймав тільки страшні факти, але ми це сприймали тільки зі сторінок книжок або якихось наукових видань, періодичних видань. А тут нам безпосередньо довелося поспілкуватися з тими людьми. Я вам можу сказати, що це дуже важко, насправді, коли ти спілкуєшся з людиною вже літньою, 80-85 років, яка починає плакати, і це настільки важко емоційно, що вже наприкінці дослідження ми були фактично емоційно виснажені після такого спілкування. І багато людей розповідали ті страшні історії, про які вони були свідками. Мені врізалося багато. Розкажіть, в нас є час, розкажіть. По-перше, що мене вразило про те, що тоді, в принципі, справді, якщо ми візьмемо Троїцький район, то це район, який знаходиться на півночі Луганської області, він безпосередньо межує з Російською Федерацією. І коли я питав тих людей, чи могли вони якимось чином врятуватися, стояли кордони, безумовно, тільки могли дітки. Маленькі дітки, вони переходили той кордон, бігали до Російської Федерації. От мені розповідала літня та пані, казала, що скажи мені, синку, як так могло бути? У нас в селі вже почали їсти людей, а ми прийшли в сусіднє російське село, а там нам почали подавати білим хлібом. Ми вже не те, що і чорний хліб забули, а ми вже забули, як він навіть пахне хліб. І раптом ми змогли поїсти нарешті того білого хліба. Ось. І часто, коли приїздив, наприклад, в російське село, приїжджаєш поруч, там кажуть, ні, у нас такого страшного не було, такого, щоб людей їли, такого, щоб масово помирали. Помирали, але не так масово. І тоді, каже, приїздив наш голова колгоспу, каже, а от у нас сусіднє село українське, каже, вимерло повністю. І звідти, каже, таким сморідом несе. Каже, давайте всі, хто можуть ходити, хто може працювати з цього російського села, їхали в сусіднє українське село, там закопували всіх людей в ту спільну яму для того, щоб, принаймні, такий сморід не стояв у них на подвір'ї в селі. Розповідала одна це були діти, вони безпосередньо дуже цікавилися, і вони розповідали, пані розповідала про те, як я була маленькою дівчинкою, я йшла зі школи, каже, я бачу біля подвір'я людей стоїть натовп, стоїть галас якийсь, а це була подвір'я її подружки. Я кажу, а я все думала, чому моя подружка, вони сиділи за одною партою. Каже, я думаю, чому вона не прийшла на уроки. Я йшла, а тут натовп стоїть біля її подвір'я. Я зацікавилася, стоїть міліція, стоять люди, щось кричать, плачуть, галасують. Я тоді кажу, була мала під ногами, раз-раз вилізла, каже, а там купа скривавленого дитячого одягу. Я спочатку не зрозуміла, що сталося, бо тут всі дорослі стоять тут, з кимось, а я, каже, заскочила тоді в хату і дивлюся на там печі стоїть казанок. Казанок уже кипить, вода булькає, і каже, я
От Тетерівілла я побачив дитячу ручку, яка, як вона мені показує, так от плаває, вистрибає з цієї води, і я, каже, тоді зрозуміла, що це рука її подружки. І вона каже, я прибігла додому, впала, кричу, мамо, мама. Ну, це був психологічний шок, від якого, в принципі, людина не може відійти до сьогоднішнього дня. Таких випадків, бо прибігає маленький хлопчик до сусідки і каже, тітко Васка, а хочете я вам дещо скажу? Та що ж ти мені скажеш, Миколку, та от, а дайте мені поїсти, я вам скажу щось. І тоді, ну, на тобі щось кинула лушпиння якесь, той хлопець поїв, каже, ви знаєте, а мама, татка вже вбила, вже й порубила. І тоді, коли міліцію викликали, дійсно, вона вже в ящички порубила, посолила то м'ясо. Тобто дитина, аби врятуватися від голодної смерті, видала свою маму, ось була змушена піти на такий крок. Тобто таких випадків дуже багато розповідали. І про випадки того, коли почали викопувати коней, які вже померли від інфекційних хвороб, їх, в принципі, закопали ще й пересипали хімікатами для того, щоб не поширювалася епідемія. А не все одно, ми кажемо, їх викопали, ще й виварювали довго м'ясо тих коней померлих, але якимось чином ми хотіли врятуватися від голодної смерті. Тобто канібалізм, я навіть не буду запитувати, чи були такі випадки. Одна каже, ми настільки хотіли їсти, що нас, коли на посівну, це вже був 33-й рік, каже, на посівну нас вивели ми, деяких, каже, маленькі вони ті були, підлітками, каже, нас прив'язували до дерева. До дерева прив'язали, тому що ми могли поїсти зерно, і коли бригадир бачив, що ми голодні настільки, він тоді, каже, нас поприв'язував, і тільки найстійкішим давав зерно, а ті мали ту зміну стояти прив'язаними до дерева, щоб не з'їсти посівне зерно від сільради. Окрім такого канібалізму, люди ще щось їли і що? Так, це цікава тема взагалі. Я рекомендував нашим історикам зайнятися таку кулінарну книгу скласти про те, що саме їли. І я коли так записував людей, вони навіть намагалися дати назву тим стравам, які вони готували. Кулінарна книга рецептів Голодомору. Так, те, що власне люди намагалися їсти і що вони робили. Вони там робили, як на теж літня пані казала, лєпки. Ми лєпки називали, ми там крушили туди і кору дерева, потім ми траву їли. Каже, ми шпички їли, це тільки якщо почала виходити. А очерет почав підніматися, ми, каже, маленький очерет ламали, їли, це кору. Ну, спершу, звісно, що поїли всю живність, яку могли. Ми ховрахів виливали, каже, ми ходили в степи, виливали ховрахів, там їх смажили, їли. А вже коли поїли всіх птахів, поїли всіх дрібних тварин, тоді вже почали вживати рослинну їжу. Ну, фактично, зараз важко уявити, що це можна взагалі їсти, але люди мало того, щоб їли, ще й намагалися давати назви. Ось, просто я зараз уже так не пам'ятаю, але у мене колись було це відмічено, які назви давали своїм тим саморобним продуктам ці люди. Факт, що мені розповіли, там мене там шукували, мене досі йдуть мурашки по шкірі. Підручники, те, що нам розповідають, наскільки це достовірна інформація, це тільки крапля в морі. Ну, насправді, вже достовірна інформація. Вже достовірна. Так, так. Це раніше один із перших, хто згадав, як не дивно, про голод. Це був Щербицький у своїй доповіді, але він там буквально кілька речень сказав, що це був абсолютно голод, який захопив всі райони. Тоді розпочали дуже несміливі, і навіть на початках незалежності ще не наважувалися українські історики говорити про. А зараз, в принципі, вже можна повний обсяг інформації отримати при бажанні. Є ще щось таке, що від нас ще досі приховують. Там, розумію, засекречені документи і тому подібне. Чи все вже це розсекречене? Ні, вже немає засекреченого. Всі документи, які могли... Служба безпеки України – це одна із перших структур, яка пішла на зустріч і розсекретила свої документи. Вони самі були учасниками цього процесу. Вони друкували ці разом. От в Луганській області був збірник документів Служби безпеки України і Державний архів Луганської області. Вони спільно видали збірку документів. Тобто, в принципі, вже... Єдине, що багато документів не збереглося.
напряглося. Тут, але це, скоріш за все, не через навмисне приховування, а через те, що через події... ну, так, да, безумовно, тоді приховували, радянська влада забороняла відмічати ці смерті від голоду, але через воєнне лихоліття багато документів просто не зберіглися. І тому вони не дозволяють скласти повну картину, як би нам хотілося. Цей закон про 5 колосків ми всі його знаємо з шкільних підручників. От в мене одразу виникає питання, та чи дійсно це так? Ну, насправді, так, да, безумовно, закон, який ЦВК і Раднарком СРСР видали в серпні 32-го року. І, в принципі, там за перші місяці більше 200 смертних вироків було винесено. Але безпосередньо з тими людьми, з якими я спілкувався, їх не торкнулося. Так, скажімо, жорстоко не торкнулося дія цих тоді, оскільки до кожного поля не приставиш охоронця, в основному репресивні сили вони охороняли або комори, куди сипали зерно, або ешелони з зерном, а безпосередньо поля наймали тоді охоронців. Ну, ті діти, яких я опитував, тодішні діти, вони казали об'їжджиками. Тобто людина, яка сиділа на коні, вона об'їжджала поля і не дозволяла розкрадати зерно. Тобто ті люди, з якими я спілкувався, вони не розповідали про, скажімо, там історії про смертний вирок, когось розстріляли чи забрали, бо там за законом не менше 10 років давали за цим законом. Ну, з таким вони не стикалися, але з об'їжджиками стикалися, каже та ж сама. Ну, зараз це вже, звісно, що літня людина, тоді вона була дівчинка, каже, ми бачили об'їжджика, добре, якщо ми втекли від них, а якщо ні, то, каже, батурою поміж лопаток, каже, так вдарить, що ми падали, потім наступного дня було важко навіть з ліжка підніматися, з таким вони стикалися. От ви говорили про те, що люди йшли там, та, перетинали кордон, допустимо, йшли в інше село. Чи мігрували люди і чи могли вони це робити, оскільки ви сказали, що там були, ну, намагалися, кордони. Безумовно, намагалися тікати куди завгодно. Тікали на Донбас, як-то навіть в самій Луганській області. Це називалося, ну, в південні райони, в сам Луганськ, в інші промислові центри на півдні намагалися втекти або в міста, або в сусідні області. Але ж ставили кордони, і ці кордони НКВС або Червона армія, вони не дозволяли людям залишати села. Та ще є відсутність паспортів. Фактично, це було кріпосне право, людина не могла покинути свого населеного пункту. І таким чином дуже сильно обмежувалася рухомість населення. Тоді намагалися в будь-який спосіб, якщо не самі врятували, я теж згадую, як розповідали про те, як рятували, бігли за потягами. Якщо потяг сповільняв хід на залізниці, тоді вони вкидали дітей, а не дивлячись, пасажирський це чи вантажний потяг, вкидали у вагони, аби тільки десь далеко відвезли цих дітей, хоча б в такий спосіб рятуватися від смерті. Це, що ми бачимо в фільмах, от наскільки воно також ми можемо вважати достовірним? Багато фактів перекручують. Які факти перекручують? На чому, можливо, якісь такі вагомі порушення та, в фільмах достовірності? Ну, це взагалі окреме питання. Якщо брати художні фільми, то в історичних фільмах рідко дотримується взагалі то правдивості. Там більше йде розрахунок на емоції, можливо, для того, щоб спонукати людей до виявлення якихось емоцій. Тут вже варто ставити, якщо йдеться про документальні фільми, то, да, безумовно, треба вимагати від них достовірності. Можливо, ви порадите ще якісь фільми одразу? Ой, я не можу так сказати. Єдине, що зрозуміти, в чому проблема. Часто, ось якщо йдеться про навіть і про фільми документальні, і про документальне дослідження, часто виникає плутанина фотографій, які, наприклад, свідчать про голод
це якраз ідеться про роботу саме історика, наскільки має бути ретельна. Тому що часто ми можемо навіть в збірниках, серйозних наукових збірниках, побачити фотографії, які показують або голод не в Україні, а там, наприклад, на Поволжі, на Кубані чи якомусь іншому. Інколи траплялися такі прикрі кумедні ситуації, коли знаходили фотографії навіть голодаючи з інших країн, з Сполучених Штатів чи з якихось інших. І в такому випадку тут треба вимагати. А для художніх фільмів, якщо єдине зауваження, якщо це дійсно цілеспрямоване перекручення для того, щоб спотворити пам'ять про Голодомор, то з такими випадками дійсно варто приділяти увагу, можливо, варто боротися. А якщо це йде просто творчість, я так бачу, художника, то вже, власне, питання до самого художника. Постсиндром. Є в нас це. В чому воно проявляється? Постголодовий синдром, дійсно, часто я про це навіть у Фейсбуці читаю, коли ось ви навіть не можете викинути хліб, от у вас продукти у холодильнику, вони вже зіпсувалися і всі намагаються. У людей настільки це і справедливо в таких випадках на такі нарікання кажуть, що в принципі нація, яка пережила сильний голод, це постголодовий синдром досі закладено генетично. Тобто людина, я, наприклад, сам не можу викинути хліба, якщо залишається. У мене бабуся завжди, вона казала, я віддам пташкам. Ті крихти вона згрібала і виносила для того, щоб з'їли птахи. Ці запаси, які робили і роблять по сьогоднішній день, інколи заходиш в ті коморі, настільки закручена баник, таке враження, що там вистачить на ціле десятиліття або на його прогодувати не одну людину, навіть не одну родину. І хоча самі люди цього, можливо, і не усвідомлюють, але це насправді спрацьовує, це вже генетично закладений, це постголодовий синдром. Люди бояться зупинитися один на один з цим страшним голодом. Що ви трішки про проєкт «Почуті», так? «Непочуті». «Непочуті». Проєкт «Непочуті». Вам телефонують, ви знаходите людей. Як це відбувається? І які це свідчення? Це вже від дітей, від внуків ці свідчення йдуть? Справа в тому, що непочуті, вони це свідчення про події 30-х-50-х років, тобто це свідки двох тоталітарних режимів, це радянський і німецький. І знаходимо ми по-різному, абсолютно є оголошення, ми часто намагаємося давати оголошення в засобах масової інформації, ось, і навіть розклеїли оголошення у транспорті, в міському транспорті, якщо бачать, то дзвонять нам, самі телефонують, бажаючи. Інколи ми розшукуємо. Інколи ті люди, які старші, дали інтерв'ю, кажуть, а у нас от сусіди в моєму селі теж пережили і пам'ятають те-те-те. Я можу спитати у них. І таким чином і самі ми, і люди йдуть, дають свідчення. Але знов-таки, коли ми стикаємося, коли я досліджував Голодомор, і навіть я здивувався, що майже такий самий ефект відбувається тут, інколи люди бояться говорити. І родичка, наприклад, каже, що от моя там далека родичка, вона все це прожила, і коли вона в родині це розповідає, дуже цікаво розповідає. Багато фактів якихось цікавих, які нам, як історикам, дуже були б цікаві, але вона боїться говорити це на камеру. І коли людей я про Голодомор опитував, вони боялися фотографувати. Я хоч, давайте я фотографую. Вони навідріз відмовлялися, вони ледь-ледь називали ім'я, прізвища, фотографуватися, або відео, інколи доводилося навіть потайки робити, або фотографії, або відео для того. Коли я їх питав, чому ж ви боїтеся, вже 2005 рік, скільки часу минуло, о, дитинко, ти не знаєш, раптом комуністи знову прийдуть до влади. Тобто страх у людей навіть лишається по сьогоднішній день. І тут у Львівській області так само. Це жахливі речі. Що ж, я дякую вам, Юрій Коденко, науковий співробітник музею території терору. Дякую вам.